Мені подобається от колір, що воно все біле. І зі словом святість дуже близько. Так розповідає про ляльку, котра їй сподобалась найбільше у представній експозиції відвідувачка виставки Лариса Кравченко. Жінка каже, вона переселенка з Бучі, живе у Хмельницькому рік, але вперше прийшла до краєзнавчого музею. Це сторінки нашої української історії. Надзвичайно цікаво подивитися ці вбрання, тому що в книжках читала чи десь там, але що так воно яскраво відображено. Свята Ольга, така історична постать, яка багато зробила толкового для України. Ляльок, прототипом яких є княгиня Ольга, в експозиції найбільше – 18. Одну з них виготовила мисткиня з Бразилії, каже завідувачка науково-методичного відділу Наталя Мовчан. Я думаю, що вона ретельно вивчала історію і вивчала зображення, які є у нас, так, саме княгині Ольги, тому що якщо подивитися на всіх інших княгинь Ольг, так, вони також зображені от з православним Христом, що говорить про те, що вона саме мала православну віру, і її одяг, той стиль, як вона одягнена. Поруч із княгинями – князівни, доньки Ярослава Мудрого. Усі 70 ляльок авторські, вони виготовлені 40 майстринями з різних куточків світу і України, розповідає завідувачка науково-методичного відділу Наталя Мовчан. За її словами, перед тим, як взятися за виготовлення ляльок, мисткині досліджували історичні матеріали щодо їх прототипів. В даній ляльці втілений образ Гальшки Острозької. Це досить відома постать, особливо в нас на Хмельниччині, оскільки Острозькі в період середньовіччя володіли містами Нетішин та Старокостянтинів. Родина її була надзвичайно заможна, надзвичайно багата. І от Гальшка Острозька, вона була такою найзавиднішою нареченою. В свій період багато відомих людей того часу намагались на ній одружитися, і, мабуть, саме це зіграло з нею такий трішки злий жарт долі, тому що особистого щастя вона так і не мала. Ось саме цю ляльку, ось саме цю створила Дацькова Олеся, це майстриня з Хмельницького. Виставка «Князівни і княгині» мандрує Україною понад рік, каже заступниця директора Хмельницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Смолій. Створювався він ще до війни. В ньому приймають участь майстрині зі всієї України і не тільки. Тут є роботи з Норвегії, Німеччини, Бразилії, дівчата українки з діаспори. Також переймаються відтворенням всього українського. Ось вони досліджують. І, роблячи свої роботи, передають в Україну, і тут вони от створили, зібралися в такий великий виставковий проєкт, в якому приймають участь понад 40 майстринь. Надзвичайно приємно, що тут є і майстрині хмельничанки, їх роботи. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.